Вітаю вас в ефірі каналу Кіровоград. Новини день за днем. Мене звати Яна Симонюк. І сьогодні розкажемо про такі події. Аграрії проти рейдерства. На площі Героїв Майдану сьогодні мітингували фермери з кількох областей України. Далеко їхати не треба. В період відпусток жителі області можуть відпочити на будь-якому з 200 туристичних маршрутів Кіровоградщини. Майже столітні, але на ходу. В Олександрії провели зліт раритетних автівок зі всієї України. Далі докладніше. Акцію протесту у Кропивницькому влаштували аграрії з кількох областей України. Мітингували проти рейдерських захоплень земель. Приводом стали нещодавні події у селі Бережинка. Нагадаю, там навколо місцевого агропідприємства спалахнув корпоративний конфлікт. Екс-власник агрофірми разом із селянами заявляють про рейдерство з боку нібито нових власників. Напередодні люди силоміць вигнали з офісу агрофірми заїжих тітушок та запросили для охорони порядку ветеранів із добровольчого батальйону «Донбас». У вівторок ввечері до Бережинки забезпечувати правопорядок навколо спірного майна прибули спецпідрозділи поліції та Нацгвардія. Вони силоміць посадили ветеранів АТО до автобусу. Під час сутичок постраждали і селяни. Деталі далі у сюжеті Сергія Михайліна. На головній площі Кропивницького збираються аграрії, ветерани АТО та жителі Бережинки. Кажуть, нині там вже спокійно. Правопорядок охороняє поліція. Ветерани АТО чергують неподалік підприємства. Скаржаться на дії Нацгвардії, коли ті, не показав посвідчень, намагалися вивезти добровольців батальйону з Бережинки. При цьому били місцевих жителів, застосовували сльозогінний газ. Наші люди були ізбиті, задержані, ограблені і нас питалися похитити. Тому ми зараз хочемо, щоб держава визначило винних, а винні відомі, ми всіх показали, хто там командував цим справом. Ми займаємося захистою підприємства, ми займаємося підтримкою місцевих жителів, щоб проти них не примінялись незаконні бандитські формування. На думку активістів, обласне керівництво прокуратури, поліції та Кіровоградщини проявили злочинну бездіяльність. Аграрії з інших областей України розповіли про факти рейдерства. Такі випадки сотнями відбуваються по всій Україні, їх об'єднує подібна схема захоплення, оскільки масово відбувається або підробка документів, або вчиняються неправомірні дії з боку державних реєстраторів. Ви потім йдете і судитеся, тобто тобі відмінили державну реєстрацію, а ти йди судись. Поки ти судишся, вже в тебе збирають урожай або засівають твоє поле. Забирають майно, використовують кошти, які є на рахунку. Потім мітингувальники розділилися. Одні пішли під стіни обласної прокуратури з вимогою звільнити її очільника, інші – передавати свої звернення до голови облдержадміністрації. У листі вимозі до голови Верховної Ради, Кабміну, Президента України вимагають провести переатестацію посадовців МВС, притягнути до відповідальності організаторів та виконавців рейдерського захоплення підприємства. Навіщо туди заїхав батальйон «Донбас»? Навіщо правоохоронні органи приймали рішення про те, що власне там їм запропонували покинути село, а вони не погодилися і там був фізичний контакт? Зо мною ці питання ні Міністерство внутрішніх справ, ні господар не погоджували. В понеділок ми цілий день розбиралися в селі Бережинка і були домовленість про те, що спокій в селі відновлені, нападники заарештовані, і такий безпокій би був і надалі, якби власне, чи то політики, чи то власник не почали робити справу, яка спровокувала черговий конфлікт. Після того активісти пішли до очільника обласної поліції. Той повідомив, прокуратура розпочала провадження за фактом перевищення службових обов'язків. Вони діяли згідно чинного законодавства, згідно статуту. Але там було перевищення службових повноважень деяких осіб. А там як? Люди невідомі чи вже дійсно знають, який підрозділ і так далі? Ну, як це невідомо? Ну, три дні пройшло. Вже та людина, яка била високий, то вже встановлений старший лейтенант чи ні? Старший лейтенант. Ну, справу прокуратури я туди не лізу. Ну, звісно, відомо. Активісти оголосили безстрокову акцію протесту, допоки винних у побитті не покарають. На центральній площі обласного центру розбили намет. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем. Парки Ковалівської та Перемоги в обласному центрі реконструюють за кошти державної субвенції. Вони вже надійшли на рахунки обласного держказначейства, повідомив міський голова Андрій Райкович. Він зауважив, торік теж отримували кошти на реконструкцію парку Перемоги. Однак через те, що не ухвалили відповідне рішення міської ради, гроші втратили. Райкович закликав до кінця року підготувати проєктну документацію на облаштування двостороннього проїзду під аркою по вулиці Ельворті. Також перевірити розроблені проєкти по парках та в разі необхідності
необхідності підключити проєктні інститути Києва і Дніпра. Коригування проєктів, все робіть днем і ночі. Але не зимою дерева садити, а тоді, коли біологічні терміни дозволяють. І якісно, і не лише дерева. Там повинен бути не лише центр дозвілля громади і громадян, а там повинен бути в перспективі і молодіжні табори розміщатися. В нас немає цих місць, а в зоні Горсада завжди були піонерлагеря. 210 туристичних маршрутів, 43 зелені садиби та 8 ліцензованих туроператорів на Кіровоградщині. Активно розвивають внутрішній туризм. Найвідомішим туристичним брендом області залишається перший український професійний театр та хутір «Надія». Водночас Кіровоградщина має чимало цікавих місцин, пам'яток, музеїв та парків, які встигли стати популярними серед туристів. Особливим попитом користуються тури вихідного дня, фестивалі народної творчості. Разом з тим, за кордон наші громадяни подорожують часті, аніж областю чи Україною. Виїзний туризм, він має переважаючий напрям туристичних потоків Кіровоградській області, складає 70%. Найбільша кількість наших туристів, нашого населення від'їжджають до Туреччини, Єгипту, Греції, Болгарії і Арабських Еміратів. 36 золотих і 24 срібних. Найкращі випускники шкіл Кропивницького отримали свої відзнаки. Вітали уже колишніх школярів на площі перед міськрадою. На свято прийшли їхні рідні, друзі та вчителі. Випускникам очільник міста Андрій Райкович вручив медалі, а переможцям олімпіад – стипендію міського голови. Також цього року вперше випускався клас кадетів школи-інтернату «Сокіл». Загалом школи Кропивницького випустили понад 1000 учнів. Цей день дуже хвилюючий для мене, адже я сьогодні прокинулася з таким відчуттям, що я вже закінчила школу, і закінчила не просто школу, а закінчила школу зі знакою, з медаллю. Ця медаль дуже важлива для мене, адже ще з дитинства я бачила, як медалі вручають. Я маленька ходила і дуже хотіла також таку золоту штучку. І ось вже 11 років минуло, і я все ж таки отримала цю медаль. Всього отримала у нашому місті документів про освіту 11-класників, 1120, 9-класників у нас отримали свої перші документи. І ми їм бажаємо щасливої життєвої дороги. Виставка ретротехніки відбулась в Олександрії. Колекціонери автомобілів та мотоциклів на Кіровоградщину з'їхали з різних міст України. Тривала виставка один день. На ній побувала і наша знімальна група. Майже сотня автомобілів припаркувались біля стадіону «Ніка». Увагу публіки привертає Форд 1927 року випуску. 90-річний експонат й досі виглядає як новенький, та ще й на ходу. Ви бачите, що топливо в баці є, тобто на ходу. Бачите, відстойники, топливо. Ретро-виставку уже вдруге організовує столичний журналіст родом із Олександрії. Минулого року її учасниками були тільки місцеві автореставратори. Нині ж сюди з'їхались колекціонери зі всієї України. Київ, Запоріжжя, Дніпро, Кам'янське. Це колишній Дніпродзержин, дуже поважно представлений. Звісно, наш обласний центр Кіровоград, Полтава, Кременчук. Серед учасників виставки чимало і кіровоградських автолюбителів. Модель – це Fiat Simca. В своє время Fiat в то время, в 36-му году, випускала Італія, потім по ліцензії французи взяли і німці випускали НСУ. Цей автомобіль французький. Fiat Simca. Переводя обозначає це ласточка. Ще один унікальний шедевр презентував Олександр Фролов. У його колекції більше трьох десятків мотоциклів. Ось ця модель випущена в 1924 році, привезена із Франції. Мотоколяска призначена для людей з інвалідністю. Тут руль зроблений таким от образом. Ви садитесь, щоб удобно було, опускаєте і управляєте мотоциклом. Так как он был для людей с ограниченными возможностями, коробка передач здесь, как в машине, включается руками. Діяла виставка один день. За цей час глядачі мали можливість не лише зробити фото біля ретро-шедеврів, а й сісти за кермо. Марія Староста, Володимир Кувакін, «День за днем». Цим випуск ми завершуємо. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzdnews@ukr.net.
А я з вами не прощаюсь. Зустрінемось за декілька хвилин у програмі «Тема дня». Сьогодні говоримо з Ларисою Кулініч, лауреатом обласної премії імені Якова Паученка. Залишайтесь з нами.